Працюватимуть попри блекаут. Лікарні Кіровоградщини готуються організувати безперебійну роботу в умовах тривалих відключень електроенергії. Наразі всі 92 медзаклади області забезпечені генераторами. Живитимуть за рахунок них насамперед операційні кімнати, реанімації та відділення інтенсивної терапії. Запасів палива для роботи генераторів вистачить щонайменше на тиждень. Усі багатопрофільні лікарні, крім Смолінської, Помічнянської та Побузької, також мають автономне опалення, водопостачання та зв'язок. На випадок затяжного блекауту адміністрації лікарень запасаються питною технічною водою, а ще готують теплі ковдри та додаткові комплекти зимової уніформи для медперсоналу. В ОВА повідомили, взимку планові операції та госпіталізації пацієнтів у медзаклади тимчасово призупинили. Створюються вже опрацьовані маршрути доставки лікарських засобів. Це важливий елемент життєдіяльності лікарні. На сьогоднішній день в середньому запас автономного існування кожного закладу складає близько місяця. Але це ліки, які забезпечують саме лікування пацієнтів в невідкладних станах.